Тихо нещасливих. Якби кожному з нас зараз задати одне конкретне запитання, що таке щастя, кожен з нас би подав свою дефініцію, кожен би з нас по-іншому схарактеризував, що таке щастя. І також кожен з нас би сказав, чому він є нещасливий або щасливий. Святий Августин говорить, неспокійне наше серце до тих пір, поки не спочине в Бозі. Скрізь я тебе шукав, а ти був мені, ти був поруч біля мене. Щастя – це мати сенс життя. Щастя – це відчувати, що тебе люблять, і ти є любимий. Господь нас створив з любові і для любові. Так, в житті кожної людини так є радісні хвилини, світлі хвилини, але є хвилини, які переплітаються з болем, які переплітаються з трагедією, які переплітаються з втратою когось близького. Радість і терпіння – це, мов, дві дороги, які йдуть разом. Але як я переживаю ці терпіння, як я переживаю ці страждання? Чи я єднаю їх разом з Ісусом Христом? Тому що святий апостол Павло в своєму листі говорить, що кожен з нас може доповнювати страждання Ісуса Христа нашими стражданнями, нашими терпіннями. Лише тоді, коли я єднаю свої страждання, терпіння, переживання з Ісусом Христом на Христі для спасіння цього світу. І від того, як ми переживаємо наші будні, наше щодення, залежить, чи ми щасливі, чи ми нещасливі. Кожен з нас має свою причину знедолення, але її можна переживати цілковито по-іншому. Є просто багато людей, котрі не хочуть нічого змінювати, які не хочуть ніяких перемін. Є багато ситуацій, коли нам життя приносить великі, важкі уроки, коли ми похиляємося над важкою хворобою, коли ми похиляємося над якимось горем. Але від того, як ми переживаємо, залежить від моєї віри. Чи святий Йосиф мав терпіння? Чи святий Йосиф переживав хвилини труднощі? Так, звичайно. Він був людиною, як кожен з нас. Він шукав відповіді. Він, мабуть, також задавав Богу запитання, чому? Чому саме зараз? Чому саме так? Але це все він віддавав своєму синові. Це все він віддавав Отцеві. Це все він переживав разом в єдності з Богом. Скільки раз святий Йосиф обіймав Пресвяту Діву Марію і говорив, ми справимося, ми знайдемо вихід, Бог нам допоможе. Еммануїл є з нами, бо він конкретно десь там грався на подвір'ю, бігав. І подібно Бог є в нашому житті. Еммануїл, Бог є з нами. Бо цей Бог війшов в історію кожного з нас. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Тому що Він бачив, що я є нещасливий і знедолений. Він бачив мої гори. Коли Бог входить в Єгипет, говориться, Він бачив бідування і плач свого народу. Господь входить в історію мого життя. Історії мого нещастя. Але я маю допомогти Богові, щоб Він мене вивів, щоб я став новою людиною. Святий Йосиф переживав не раз велику внутрішню боротьбу і був шокований багатьма ситуаціями, бо він бачив, що по-людськи так не може і не мало би бути. Але скільки запитань нуртувалося в його житті. І можемо собі задати таке, поставити конкретне запитання. Де плаче Бог? Бог плаче там, де плаче зараз матір, там, де плаче зараз хвора особа. Бог плаче над вмираючим, Бог плаче в моєму житті для того, щоб прийти і потішити, і бути разом зі мною. Господь є поруч. Я можу бути сильним, незважаючи ні на що, бо Господь приходить для того, щоб врятувати мене з моєї недолі. Чи ми бачимо, скільки в світі є терпіння, скільки є переживання, скільки є страждань? І, можливо, я можу сказати, а що я можу зробити? Або ще більш егоїстичне. Господи, дякую, що це не зі мною. Дякую, що це не в мене. Але чи це є по-християнськи? Або навіть, чи це є по-людськи?
Ми є покликані для того, щоб війти в історію іншої людини. Що я можу зробити? Дуже багато. Я можу сховатися так, але можу зробити дуже багато. Я можу бути цим потішителем, бути втіхою для конкретної людини. Можливо, я не можу допомогти фінансово чи матеріально. Можливо, я не можу зцілити. Я можу приділити свій час. Я можу приділити своє служіння. Я можу приділити своє слухання. Я можу приділити час на молитву. Ми можемо зробити багато, але потрібно конкретно діяти. В християнстві немає бездіяльності. Можемо дати багато, але щоб дати багато, перш за все, я маю прийняти Христа, я маю бути разом з Христом. Ми не раз шукаємо потіхи в інших, але не хочемо дати цієї потіхи тим, хто є поруч біля нас. Ми не хочемо допомогти іншим, але також буває, що я не хочу дати, щоб інші допомогли мені, щоб Бог мені допоміг. Я закриваюся, мов та черепашка, в своєму панцирі і говорю, дайте мені святий спокій, ви всі мені набридли. А потім говорю, я є сам, я є сама, я є покинута, я є покинута. Чи це так? Чи я сам не втікаю від інших? Як я, наприклад, говорю іншій людині, як в тебе справи? Я насправді турбуюся про іншу людину чи лише з бонтону? Або як я даю милостиню? Я просто йду по вулиці, кидаю 5 гривень чи 10 гривень і втікаю. Чи я похиляюся і спитаю, чому ви тут сидите? Може вам чимось допомогти? Може ви голодні? Може ви не маєте дому? Дуже важко. Тому що коли ця людина розкаже свою історію, я не зможу так піти, просто так її залишити. Я маю війти в цю історію і маю допомогти конкретно цій людині. І святий Йосиф є опікуном цих нещасливих, які досить часто є на периферіях, які є покинуті суспільством. І святий Йосиф вчить, що ми можемо знайти потіху лише в Бозі. Але Господь посилає також кожних з нас там, де ми є, щоб ми могли побачити Бога в іншій людині, в тій, яка терпить, в тій, яка страждає. Якщо Ісус Христос хотів приблизитись до кожного з нас, якщо Ісус Христос дає нам приклад доброго самарянина, ішов левіт, ішов священик, той побитий розбійниками вже для них був мертвий. Скільки разів для мене хтось той інший, який лежить на обочині мого життя, вже є мертвий. А Господь посилає мене знову і знову. Похились, перевяжи, допоможи. Чи я вірю, що люди терплячі є особливо улюблені Богом? Чи знаю, що терпіння є великою благодаттю? Є великий момент прийняття Бога, переживання цієї ситуації з Богом. Чи в кожному терпінні, яке я переживаю, шукаю близькості Бога, шукаю присутності Бога? Чи я впускаю когось в своє життя? Чи я хочу допомогти іншому? Скільки біля нас нещасливих? А я говорю, а їхнє нещастя – це щось таке, а моє? Досить часто я зациклююсь лише на своїх проблемах, переживаннях і не помічаю іншого. Чи я насправді щасливий в Бозі? Чи я щасливий з того, що я маю? Чи я щасливий з того, що я пізнав Бога? Святий Йосиф є втіхою для Марії, святий Йосиф є втіхою для святої сім'ї. Тоді, коли їм загрожує смерть, він втікає разом з ними. Скільки разів я втікаю, щоб не бути втіхою? Скількох я охоче-неохоче кинув камінь? Не раз можна віднайти тих, що шукають лише проблем. Що шукають проблем в цьому світі, в інших, але не шукають, як їх вияснити. Святий Йосиф приходить, щоб показати, що ми можемо конкретно перемінювати світ в тих ситуаціях, в яких ми є. Коли подивимося на світ, стільки терпіння, скільки страждання, я можу лише про це говорити, а можу щось конкретно змінювати. Змінювати моїм служінням, моєю молитвою, змінювати перед пресвятими дарами, змінювати в святій Євхаристії, змінювати під час молитви. Кричати разом з тими знедоленими, кричати разом з ними про помилування, про допомогу, але також конкретно допомагати, можливо, в маленький, але в маленький конкретний спосіб. Святий Йосиф переживав свою віру практично, не лише теоретично. Віра кличе нас до діяння. Ти допоможи їм, ти дай їм їсти, ти прийми їх до своєї домівки. І тому просимо, щоб ми вміли довіряти цілковито Богові, щоб ми вміли цілковито віддаватися Божому провидінню, але щоб ми вміли помічати іншого, котрого посилає нам Бог. Святий Йосифе, допоможи нам відкритися на Божу дію і завжди бути відданим Божому провидінню. Господи,
Заступайся за нами і за всіх, хто терпить і страждає. Втіхо нещасливих, молись за нас.